Костянтин – третьокурсник Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, а ще юний науковець. Над створенням розумного горщика для квітів працював понад рік, і результати його потішили. Він фіксує вологість почви та передає інформацію процесору. Після чого процесор демонструє людині, який стан у горщика. Якщо горщик сухий, він його поливає. У розробці зараз пристрій дистанційного керування – рукавичка. Пристрій діє у радіусі 200 метрів. Одним із його розробників є першокурсник Михайло. Ми планували зробити ось пристрій керування, яким буде дуже просто керувати, та не треба буде мати якихось додаткових навичок. Дистанційне керування усілякими роботами, наприклад, візками, роборуками, маніпуляторами. Це полегшує контроль процесами роботів. Над приладом працюють 3 студенти. За півроку створили рукавичку та візок. Але попереду ще багато роботи, додає менторка проєкту. То ми розробили ось таку рукавичку, яка зараз керує найпростішим об'єктом. Це візочок, який може забезпечувати як лінійні переміщення, так і кутові маневри. Цей візочок, він має 3 канали зв'язку, тобто в нас є канал Wi-Fi, канал Bluetooth і канал радіочастотний. Наразі у розробці 12 проєктів. Усі вони на різних стадіях, розповідає керівниця інженерингової школи. Є проєкти IT-напрямку, які виконуються студентами для нашого Дніпровського планетарію. Ми іноді навіть приходять без знань програмування зовсім. Ми їм допомагаємо. І якщо в них є внутрішня мотивація, вони спроможні на те, щоб досягти успіхів. Керівниця інженерингової школи додає, до команди може долучитися кожен. Головне – мати бажання. Наталія Богиня, Антоніна Чуйко та Данило Варава. Open News. Телеканал «Відкритий».